Усю суму депозитів, які були розміщені у 2017 році, повністю повернено до бюджету разом з відсотками. Одеські фінансисти розповіли, що гроші поверталися у декілька етапів. З Приватбанка 27.11 50 був возврат, 1.12 250 і 15.12 299 мільйонів перечислені із Укргазбанка. Ожидаємо поступлення від розміщення временно свободних средств, бюджет города составит 75,6 миллионов гривен. Раніше на останній сесії міськради депутати підтримали рішення розмістити 700 мільйонів гривень на депозити наступного року.